На сьогодні в Україні вже багато міст стають енергоефективними. Це як малі міста, так і великі, як на заході країни, так і на сході. Результати вражаючі як в цілому по містах, так і в окремих проєктах. Наприклад, у Миргороді після термомодернізації дитячого садочка споживання енергії знизилось на 39% на рік. А у Житомирі схожий проєкт дав економію енергоресурсів у 41% на рік. На сході нашої країни, у Северодонецьку, лише завдяки встановленню індивідуальних теплових пунктів у школі річне збереження енергії становитиме близько 20%. А Коломия, завдяки переоснащенню мереж вуличного освітлення на основі LED-технологій, почала економити 38% енергії щорічно. Чернівецька загальноосвітна школа номер 22 після завершення модернізації споживатиме на 75% менше енергоресурсів в порівнянні з минулими роками. Як цим містам вдалося досягти таких визначних результатів? Відповідь дуже проста. Вони впровадили муніципальний енергетичний менеджмент. Але що ж таке муніципальний енергетичний менеджмент? Це система, яка спрямована на безперервну оптимізацію постачання і використання енергії в місті. Енергетичні потоки вивчаються, моніторяться, аналізуються і постійно покращуються. Що ж спонукало міста розпочати впроваджувати систему енергетичного менеджменту? Я думаю, що це зрозуміло. Перш за все, ціни на енергоносії, вони щороку зростають. Тому питання моніторингу використання тієї саме теплової енергії, газу, води, електроенергії, вона стояла дуже гостро. У нас не маленьке місто, і спочатку були побоювання, що нам може це не вдатися. Перший рік фактично ми навчали людей. Це був простий процес, і вже результати першого року показали економію бюджетних коштів на рівні 5-6%. На сегодняшний день, учитывая наш опыт, можно рекомендовать обязательное введение энергоменеджмента в своем городе, в поселке, селе, с обязательной разработкой программы по энергосбережению, потому что это дает колоссальные результаты экономии при очень маленьком вложении средств. Впровадження в системі управління нашого міста енергоменеджменту відкрило нам шляхи щодо залучення іноземних інвестицій, в першу чергу у сфері енергоефективності. Реалізація цих всіх проєктів стала можливим за підтримки донорів, які в межах кредитних коштів виділяли значну суму коштів як грантову безповоротну фінансову допомогу. Дякуючи нашому досвіду, іншим містам буде набагато легше впроваджувати систему енергомоніторингу в своєму місті. Отже, як бачимо, впровадження муніципального енергетичного менеджменту є дієвим і вигідним інструментом, який ефективно впроваджується в багатьох українських містах. З метою поширення такого досвіду, проєктом «Енергоефективність у громадах 2», який впроваджується в Україні за дорученням уряду Німеччини, було розроблено цикл вебінарів для міст та громад України. В цьому циклі експерти з підвищення енергоефективності, базуючись на українському досвіді та кращих міжнародних практиках, докладно та просто розкажуть про особливості впровадження енергетичного менеджменту у громадах. Усі вебінари будуть доступні на онлайн-платформі «Місто ІМ», що створена в рамках проєкту з метою поширення теоретичних знань та практичного досвіду наших міст-партнерів. Долучайтесь до наших вебінарів! Зробіть свою громаду серцево енергоефективною!